У Слов'янську вшанували пам'ять загиблого депутата Горлівської міської ради Володимира Рибака, київського студента Юрія Поправка та його товариша Юрія Дяковського. В четверту річницю загибелі українських патріотів представники міської влади та небайдужі громадяни поклали квіти до пам'ятної дошки на будівлі СБУ. 17 квітня він був викрадений одразу після мітингу, під час якого намагався зняти прапор так званої Донецької Народної Республіки та відновити державний прапор України. А вже через декілька днів тіла Володимира Рибака і ще одного київського студента Юрія Поправка зі слідами тортур були знайдені під Слов'янськом у річці Казенний Торець. Під час мітингу присутні схилили голови та вшанували пам'ять Володимира Рибака і його однодумців хвилиною мовчання, після чого акапельно заспівали гімн України. В філософії є таке поняття – погранична ситуація. Ось ця погранична ситуація заставляє людей проявляти себе. І от для тих хлопців, які віддали свої життя у 2014 році, эта пограничная ситуация стала крайней, последней в их жизни. И именно то, что они не пощадили себя, именно то, что они умерли, а мы живем, и делает их героями. И я думаю, героев надо помнить, героев надо чтить. Ну, все, что связано с гибелью тех людей, которые отставили флаг Украины, во мне вызывает чувство уважения, патриотизма. И мне бы очень хотелось, чтобы на примерах этих людей, на примерах их жизней, наши люди все-таки поняли, что есть страна, есть Украина, и мы должны ценить то, что имеем. Потому что после трагических событий в городе Славянске люди стали, я так думаю, начали понимать, что такое мирное небо над головой. Ці смерті стали початком кровопролиття на Донбасі. Згідно з указом президента, загиблі мають звання Герої України та посмертно удостоєні орденом «Золота зірка».